Ти можеш стати мільйонером у Слот Сіті. 5 тижнів, 5 мільйонів, 5 мільйонерів. Один депозит на тиждень і шанс виграти мільйон вже в тебе. Знято? Та-та. Шикарно. Слот Сіті. Столиця твоїх розваг. В цьому випуску Усик отримав ультиматум від WBC. Джошуа заявив, що готовий до трилогії проти Усика. Стала відома причина, чому Василь Ломаченко вирішив повернутися у бокс. Володимир Кличко повертається на ринг. Відоме місце бою та потенційний суперник нашого екс-чемпіона. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. WBC ухвалила жорстке рішення щодо Усика, поставивши ультиматум українцю. Тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Агіт Кабаєл прокоментував рішення організації призначити поєдинок проти Олександра Усика. Німецький боксер заявив, що після багатьох років наполегливої праці опинився за крок від здійснення своєї головної мрії – завоювання титулу чемпіона світу. Згідно з рішенням WBC, команди Усика та Кабаєла мають 30 днів для досягнення домовленості щодо проведення бою, інакше українця позбавлять титулу. В українця залишилося 3 тижні для ухвалення остаточного рішення. «Я хочу виграти цей титул у ринзі, а не отримати його без бою. Я готовий до найбільшого виклику у своїй кар'єрі», прокоментував рішення сам Кабаєл. WBC винесла рішення щодо суддівського скандалу в бою Усик-Ріко Верховен. Президент Всесвітньої боксерської ради Маурісіо Сулейман прокоментував суперечки навколо зупинки бою між Олександром Усиком та Ріко Верховеном, який завершився перемогою українця. «Усик переміг, і я аплодую рефері. Я дуже пишаюся Марком Лайсоном, бо його обов'язок захищати здоров'я бійців і берегти їх від травм. Йому начхати на звук гонга. Він бачить стан спортсмена, бачить, наскільки він ушкоджений. Краще зупинити бій на 1 удар раніше, ніж на 1 удар пізніше», – сказав Сулейман. Джошуа зробив відверту заяву про те, чи буде його трилогія проти Усика. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Ентоні Джошуа прокоментував можливість проведення 3-го поєдинку проти володаря титулів WBA, WBC та IBF Олександра Усика. «Усе залежить від Усика, але такий бій був би чудовою подією. Зараз між нами немає тої напруги, яка була раніше. Тепер це більше спортивне суперництво та взаємна повага. Колись між нами панувала справжня конкуренція і навіть певна ворожість, але з часом усе змінилося. Сьогодні ми ставимося один до одного зовсім інакше», – зазначив Джошуа. WBC шокувала рішенням щодо Верховена після скандального бою з Усиком. Нідерландський кікбоксер Ріко Верховен продовжує отримувати визнання у професійному боксі після поєдинку з Олександром Усиком. Згідно з оновленим рейтингом WBC, Верховен посів 8-ме місце серед претендентів у надважкій вазі, незважаючи на поразку технічним нокаутом у 11-му раунді бою з українським чемпіоном. Лідером рейтингу є колишній дворазовий чемпіон світу, британський боксер Тайсон Ф'юрі. Чемпіоном WBC залишається Олександр Усик, а позицію тимчасового чемпіона займає німець Агіт Кабаєл. Стало відомо, чому Василь Ломаченко вирішив повернутися в бокс. За інформацією профільних ЗМІ, а саме видання «Боксінг-24», український боксер Василь Ломаченко вирішив повернутися до боксу, але за умови зміни вагової категорії. Ломаченко останніми роками бився в рамках ваги у 135 фунтів. Однак і сам боксер, і багато експертів упевнені, що це занадто велика вагова категорія. Більш природною та зручною для Ломаченка буде вага 130 або навіть 126 фунтів. Суперника на перший бій після повернення ще не обрано, але це не буде вага 135 фунтів. Саме повернення у нижчу вагу дозволить Ломаченку продовжити кар'єру ще на кілька років. У Британії повідомили гарячі новини щодо повернення легендарного Володимира Кличка на ринг.
Легендарний український супертяж Володимир Кличко може повернутися на ринг, повідомляє британський портал Boxing Social. Кличко може виступити на вечорі шоу між Олександром Усиком та німецьким претендентом Агітом Кабаєлом. За попередньою інформацією, цей поєдинок можуть організувати на великому стадіоні в Німеччині. Саме така подія, на думку оглядачів, має стати ідеальним місцем для повернення Кличка, який більшість своїх боїв провів саме в Німеччині і є улюбленцем місцевої публіки. Колишній чемпіон світу Кличко раніше неодноразово заявляв, що хотів би побити рекорд Джорджа Формана та стати найстаршим володарем чемпіонського титулу в історії надважкої ваги. Ім'я суперника поки не озвучується, але до цього сам Кличко заявляв, що не хотів би битися проти Олександра Усика, але готовий поборотися за титул проти іншого чемпіона. Зараз, окрім українця, поясом WBO володіє Даніель Дюбуа, саме проти нього і готовий битися Кличко. Ще один варіант для Володимира – цей бій проти Агіта Кабаєла у випадку, якщо Усик відмовиться від поясу WBC. Також не виключено, що Володимир Кличко проведе проміжний поєдинок проти якогось посереднього боксера задля того, щоб набрати форму, поки Дюбуа буде битися з Кабаєлом за другий титул чемпіона. А вже потім Кличко буде готуватися до битви відразу за два титули. Таким чином, існує ймовірність, що одразу два українських боксери будуть володіти 4 титулами чемпіона на двох, якщо ж, звісно, Кличко зуміє здолати когось з дуету Кабаєл-Дюбуа, що буде зробити не так легко, адже обидва боксери є суттєво молодшими за нашого екс-чемпіона. Друзі, а проти кого ви б хотіли побачити Володимира на рингу? Проти Дюбуа, Кабаєла чи, можливо, проти умовного Верховена? Чи є у Кличка шанси проти цих боксерів? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки з цього приводу. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.